Мито на все. Кабмін запровадив спеціальний збір на російські товари. Іран частково виходить із ядерної угоди у відповідь на вихід США. І 72-й Канни. Що Україна представить вишуканій публіці фестивалю? Актуальні та важливі події дня оглядаємо в новинах. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Президент України Петро Порошенко кілька годин тому підписав закон про функціонування української мови як державної. Чинний глава держави вкотре наголосив, що цей закон жодним чином не утискає інші мови. Порошенко подякував народним депутатам, голові Верховної Ради, громадським активістам та діячам культури, які підтримали закон. Ну, а крім того, президент висловив сподівання, що його наступник сприятиме реалізації закону про мову. 6 ворожих обстрілів зафіксовано сьогодні на Донбасі. З самого ранку окупанти одночасно завдали вогневих ударів по околицях Мар'їнки та Гнутового. Російські найманці били зі 120-мм мінометів та великокаліберних кулеметів. Ворожі атаки з мінометів та стрілецької зброї зафіксовано в районі Миколаївки та Павлополя. На Луганському напрямі бойовики обстріляли наших оборонців в районі селища Золоте-4. Унаслідок цих атак жоден український солдат не постраждав. Наслідки ворожих артобстрілів бачила і наша знімальна група. Вона побувала на позиціях армійців на Авдіївському плацдармі. Передові позиції в районі Авдіївки. Сьогоднішній ранок тут був дуже шумний та небезпечний. Російські окупанти застосували важку артилерію. Декілька десятків ось таких вирв та меншого розміру з'явилися навкруги. Перші ворожі міни вибухнули на наших позиціях на початку 7-ї ранку. На щастя, ніхто не постраждав, чергові встигли сховатися у бліндаж. І вже під прикриттям мінометів ворог накрив укріплення гаубицями. Повітря стало гарячим від смертоносного залізяча. Спочатку був 120-й міномет, який прочісував завенки і працював прицільно доволі. А потім під шум 120-мм міномета почав працювати 152-га самохідна артилерійська установка. Це ми бачимо протибліндажний снаряд. В основному вони розриваються набагато глибше, але воронки роблять такі в самому низу. Ми бачимо лише зверху маленьку дірочку. Тобто під шум 120-ї заглушивши, вони намагалися щось прицільно знищити. На щастя, минулося без втрат та серйозних поранень, хоча щільність вогню була загрозлива. Приблизно 20 мін 120-го калібру і 4-5 таких. Основні воронки те, що ми знайшли, це типу в основному поверхні, ще не читали завинку. На цих позиціях такі обстріли не рідкість, каже Георгій. Чоловік з Грузії давав відсіч російським загарбникам там. Тепер ось воює за Україну. Накривають часто у нас крупні калібровані артилерійські снарядами, там міномет, от сьогодні САУ 152 много упало. Дуже тяжка ситуація, ну, ми держимося. Поки що на позиціях оманлива тиша. Вдень ворог найчастіше поводиться не так агресивно. Інша справа, коли починає сутеніти. Обстріл часто йде ночі, обстріл артилерії працює утром вже від 5:30. До 8 утра где-то так продовжується. А ось це відео відзняли військовослужбовці 54-ї бригади на іншій ділянці фронту. Там аеророзвідка виявила ворожу мінометну батарею. Згодом, внаслідок злагоджених дій наших бійців, вона перестала становити небезпеку. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини телеканал Інтер. Сполучені Штати розпочали серію військових навчань у Європі для підтримки стабільності, безпеки та стримування російської агресії. Перша фаза вишколу «Маневри Immediate Response» – негайна відповідь – уже стартувала у Хорватії, Угорщині та Словенії. До вересня відбудуться 6 таких етапів на території країн-членів НАТО – Болгарії, Німеччини, Ісландії, Італії та Румунії. Частина навчань відбудеться і в країнах-партнерах Альянсу – Грузії та Україні. Різні погляди на Україну мають США і Росія. Про це заявив американський держсекретар Майк Помпео у Сочі у ході зустрічі з президентом РФ Путіним. Водночас кількома годинами раніше на переговорах зі своїм російським колегою Сергієм Лавровим Помпео закликав Москву відпустити моряків, затриманих у Керченській протоці. При цьому, коли його запитали, чи стане звільнення моряків головною передумовою для майбутньої зустрічі Трампа і Путіна, Помпео відмовчався. Серед іншого, сторони обговорили питання
питання денуклеаризації Корейського півострова, підсумки розслідування спецпрокурора Мюллера та протистояння у Венесуелі. Утім, однією з найгостріших тем стала ситуація навколо одностороннього виходу Вашингтона з угоди про ліквідацію ракет середньої та малої дальності через порушення її положень Москвою. Це, на думку обох співрозмовників, є головною перешкодою для подальшої співпраці між країнами. Задля стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами Україні потрібно прозоро та неупереджено розслідувати, як саме у Києві намагалися вплинути на підсумки американських виборчих перегонів 2016 року. Про це в ексклюзивному інтерв'ю подробицям, принаймні, сказав особистий юрист президента США Рудольф Джуліані. Зокрема, він зазначив, що скасував свій візит до Києва, цитата, через ворогів Трампа в оточенні новообраного президента Зеленського. Я справді збирався в Україну в понеділок-середу, але скасував поїздку, оскільки виявив, що обраний президент, оточений людьми, у яких є історія нечесного ставлення до президента США. Йдеться, зокрема, про події 2016-го. Одного з них викрили в незаконному сприянні та допомозі виборчій кампанії опонентки президента Трампа Гіларі Клінтон і такі люди серед його ключових радників. Ну, а повну версію інтерв'ю з особистим юристом Дональда Трампа Рудольфом Джуліані дивіться сьогодні у подробицях рівно о 20-й годині. Не пропустіть. І ще один пакет санкцій проти РФ. За втручання в американські вибори 16-го і 18-го років розгляне сьогодні Нижня палата Конгресу США. У чернеці документу, опублікованій на сайті палати, відповідний законопроект має на меті відповідати та стримувати атаки Росії на чесність виборів у США. Кінець цитати. У новому переліку обмежень, зокрема, міститься заборона громадянам Сполучених Штатів укладати угоди, що стосуються нового державного борку РФ. Також передбачено, що за 90 днів після набуття документом чинності секретар казначейства повинен включити до санкційного переліку спеціально призначених громадян із заблокованих осіб будь-яку російську фінансову установу або особу, яка, на думку президента США, підтримувала втручання Кремля в американські вибори 16-го або 18-го років. Точну дату інавгурації Володимира Зеленського Верховна Рада має призначити вже завтра. Про це заявив очільник парламенту Андрій Парубій. На голосування постанови винесуть одразу, щойно ухвалять зміни до законопроекту про діяльність Державного бюро розслідувань. Профільний комітет підтримав усі 7 зареєстрованих постанов. За регламентом Рада має голосувати за них по черзі у порядку дати реєстрації. І щойно яка зі постанов набере 226 голосів, решта розглядатися не буде. Всі, котрі зареєстровані станом на сьогодні, надійшли до комітету. Станом на сьогодні зареєстровано 7. Було зареєстровано 8. Один проект постанови відкликаний автор. 19, 20 число, 17, 19, 20, 28. Український уряд дзеркально відповів Росії на санкції. У відповідь на запроваджене Москвою ембарго українських товарів Кабмін розширив перелік продукції, яку заборонено ввозити з території РФ. Згідно з новою постановою, навіть ті товари, які можна постачати з 1/6 суші, обклали спеціальним митом. Нагадаю, у квітні Російська Федерація розширила свій перелік товарів, які заборонила вивозити в Україну, а ще припинила експорт нафти і нафтопродуктів. Деталі у матеріалі Катерини Персицької. Як ви нам, так і ми вам. Український уряд продовжує протидію економічним утискам Росії. Перелік товарів, які віднині заборонено ввозити з країни-агресора, значно збільшили. У відповідь на список табу для українського імпорту та експорту, який росіяни суттєво розширили. Ми введемо ембарго на ті товари, як у відповідь, на ті товари, які ми сьогодні абсолютно повністю або виробляємо в Україні, або можемо їх замінити. На превеликий жаль, у нас були дуже тісні економічні зв'язки в Радянському Союзі і до нападу Росії на Україну до 2014 року. Але я хочу наголосити, що такі випробування зроблять Україну сильнішою. Як би нам не було важко, ми будемо відігравати ключову роль на світових ринках, які є цивілізованими і перспективними для України. Не торкнеться заборона медпрепаратів, вугілля, бензину та скрапленого газу.
Пропонується заборона ввезення на територію України з Російської Федерації таких груп товарів, як промислова, мінеральні добрива, сільськогосподарська продукція, транспортні засоби. Можемо говорити, в тому числі там є питання по цементу, по фанері. Поки що не заборонені російські товари обкладатимуть спецмитом. Кошти від нього направлятимуть у фонд, який простимулює імпортозаміщення. У профільному міністерстві сподіваються таким чином протистояти витоку капіталу за Поребрік, а також збільшити власне виробництво в Україні, створити нові робочі місця. Особлива увага стратегічним підприємствам. Зокрема, прем'єр пропонує зробити максимально прозорою роботу «Укроборонпрому» та вимагає відзвітувати за кожну гривню. Важливо зрозуміти, як функціонує така занадто закрита структура, як «Укроборонпром». Ми прийняли рішення про те, щоб зобов'язати «Укроборонпром» протягом 10 днів завершити всі переговорні процедури з такими юридичними компаніями аудиторськими. Визначити переможця і розпочати публічний фінансовий аудит компанії «Укроборонпром». Для перевірки «Укроборонпрому» залучать відомі міжнародні аудиторські компанії. Прозорість заходу не торкнеться лише інформації, яка містить державну таємницю. У Кабміні навіть готові для цього змінити закон про управління в оборонці. Прем'єр доручив профільним Мін'юсту, Мінекономрозвитку та Міноборони розробити необхідні правки та внести їх до парламенту. Катерина Персицька, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер». Наркотиків на мільйон доларів виявили в аеропорту Бориспіль. Як заявили в СБУ, правоохоронцям вдалося перекрити міжнародний канал наркотрафіку із країн Близького Сходу аж до Північної Америки через Україну. Під час поглибленого огляду вантажу, який доправляли з Ірану до Канади, знайшли 30 кіло амфетаміну, гашишу та героїну. Тепер слідчі встановлюють усіх причетних до злочинного транзиту. Невідомо, які речовини псують життя та здоров'я мешканцям одного з будинків у Миколаєві, але ще місяць тому люди чи не одночасно стали страждати на нудоту, запаморочення, біль у животі. У всьому вони звинувачують будівельний магазин в їхньому будинку. Із власником бізнесу спільну мову знайти не можуть і навіть не мають гадки, хто їм у змозі допомогти. Ситуації намагалася розібратися Марина Михайловська. Олена Бережна мешкає на першому поверсі. Каже, кілька останніх місяців перебувати у квартирі тяжко. Спочатку з'явився різкий запах хімії. Навіть у морози спати доводилося з відчиненим вікном. А в квітні у жінки почалися проблеми зі здоров'ям. Коли п'єш воду, ти відчуваєш якийсь гіркуватий присмак. Потім очі, воспаляються очі, і ти прокидаєшся від того, що ти просто задихаєшся. Такі ж симптоми і у сусідів Олени. Батько пані Інни зараз у лікарні, а мати взагалі вирішила тимчасово переїхати. Родители начали жалуватися на здоров'я, що как бы, у душі починається, тяжело дихати. Жінки переконані, що джерело їхніх проблем – будівельний магазин на цокольному поверсі. Серед його асортименту – фарби, лаки та інші промтовари. Люди зверталися до різних інстанцій, однак марно. Керівництво ОСББ, яке обслуговує будинок, стверджує, що мешканці про відкриття крамниці знали. Більшість сімей нібито і досі не проти магазину. Із шести членів правління, тобто от, шість під'їздів, шість членів правління, підписало 5. Все. На відкриття цього магазину. Пускай нанімають комісію, доказують, що у них вдома воняє. У мене нічого не воняє. Я не производитель цієї краски. Я являюся реалізатором. Мені вона прийшла в заводській упаковці, я її в заводській упаковці продав. Міська влада відрядила спеціальну комісію до магазину. Порушень вона не зафіксувала. Щоправда, і жодних замірів інспектори не проводили. В ДСНС на наш запит пояснили, що розміщення магазину з легкозамистими речовинами у житловому будинку суперечить правилам пожежної безпеки. А от втрутитися у ситуацію можуть тільки, якщо зафіксують, що завдано шкоду здоров'ю та життю мешканців. Розводять руками і в Держспоживслужбі. Человек не получает никакие разрешения, он просто декларирует свое присутствие в том или ином бизнесе. Получает местные власти декларацию о режиме работы. У нас вообще это не объект надзора. Держспоживслужба направила запит на дозвіл перевірити будинок до Міністерства охорони здоров'я. Однак відповідь ще не отримала. Тим часом людям радить самостійно звернутися до місцевих лабораторій. Мешканці ж планують подати до суду на власників та орендарів магазину. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер» Миколаїв.
І на цьому тема дивних сусідів не завершується. В одній із багатоповерхівок Запоріжжя квартира перетворилася на голубник. Сотні птахів повністю узурпували двокімнатне помешкання, облаштувалися там і господарюють. Як таке могло статися, розкажуть наші кореспонденти. Це відео оперативно-рятувального підрозділу «Кобра». Силовиків на допомогу викликали лікарі швидкої. Вони приїхали на виклик, однак не змогли потрапити у квартиру. Ніхто не відчиняв двері. Тож рятувальники скористалися пожежною драбиною і щойно потрапили всередину, як через вікно почали вилітати голуби. Та коли двері відчинили, і медики та рятувальники потрапили до квартири, вони оторопіли. У кімнатах сотні голубів, і все вкриває пташиний послід. Серед такого безладу, кажуть рятувальники, навіть пацієнтку не відразу знайшли. Внутрі квартири була повна антисанітарія, мусор, куча голубей, настояща голубятня. І жінка лежала на кроваті. Власницею квартири виявилась 72-річна пенсіонерка. Жінка живе одна, і сусіди її добре знають. Дома держить голубятню, полов, ні, сантиметрів 50, у неї пам'ят місця полову. Світлана щомісяця приходить до цієї квартири, приносить пенсію. Каже, голуби тут живуть вже не один рік. Поштарка зізнається, уже втомилася і скаржитись в усі інстанції і вмовляти пенсіонерку прибрати в оселі. Я вже їй говорила, що це голубі – розносчики інфекції. Можеш заболіти всім, чим хочеш. А у неї, Світа, осторожно, голубку не задиві. Я, ой, Боже, голубка з'їсть яйцями прямо в коридорі. Про квартиру «Голубник» добре знають і в соцслужбі. До бабусі приходять тричі на тиждень, приносять хліб, ліки. Та далі порогу, кажуть соціальні працівники, їх не пускають. Вмовляння також не діють. Соціальних працівників вона обвиняє во многих гріхах. Работники нечесні, работники ворують, работники травлять, работники хочуть відібрати квартиру. Соціальні працівники кажуть, допомагати пенсіонерці їм не під силу. Вплинути на неї не може ніхто, ані забрати до лікарні, ані прибрати у квартирі. Для будь-яких дій потрібна особиста згода власниці помешкання. Тож сусіди, здебільшого мовчки, змушені просто терпіти нестерпний сморід у під'їзді. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Ви дивитеся новини, продовжуємо випуск. Привиди минулого. Німецькі політики пропонують продовжити перевірки чиновників на можливе співробітництво зі Штазі. Щонайменше до 2030 року. Відповідне рішення вже найближчими днями має ухвалити уряд. Тетяна Логунова розкаже більше. Зараз це один із найвідоміших музеїв німецької столиці. Втім, ще кілька десятків років тому цей комплекс не можна було знайти на жодній мапі Східного Берліна. І саме нагадування про нього жахало німців. За часів НДР тут була в'язниця Штазі. До центрального слідчого ізолятора Міністерства держбезпеки потрапляли критики режиму, дисиденти і ті, хто намагався втекти на Захід. Як, наприклад, житель Берліна Маріо Рьоліх. Мені закричали «роздягайся», я зняв усе, окрім спіднього. Але його довелося зняти. Ув'язнені мали широко розвести руки і ноги, а співробітники ізолятора реготали з нас і, натягнувши гумові рукавиці, обшукували кожний закуток тіла. У колишній в'язниці, де він провів 3 місяці, Маріо тепер працює екскурсоводом. Тільки тут, у в'язниці, я відчуваю, що все залишилось в минулому. В звичайному житті такого відчуття немає. Адже люди, які над нами знущалися і які нас заарештовували, і досі займають у суспільстві певні позиції. На можливу співпрацю зі Штазі після об'єднання Німеччини перевіряють усі, хто претендує на роботу у державних структурах. Депутатів, співробітників міністерств, суддів, військових. Тільки минулого року відповідні служби здійснили 6 сотень подібних перевірок. І німецькі політики пропонують продовжити їх проведення щонайменше ще на 10 років. Міністерство державної безпеки або Штазі, скільки людей працювали на таємну поліцію НДР, навіть зараз достеменно не знає ніхто. Називають такі цифри – 100 тисяч штатних співробітників і вдвічі більше нештатних. У інформатори, які допомагали шукати інакомислячих, вербували журналістів, спортсменів, дипломатів та політиків. Навіть канцлер Німеччини Ангела Меркель в одному з інтерв'ю зізналася, свого часу офіцер Штазі намагався завербувати її.
сім'ї. Це сталося під час співбесіди в університеті. Молодий фізик Меркель подавалася на посаду наукового співробітника. Тоді Меркель віджартувалася, мовляв, така робота не для неї, бо не вміє тримати язика за зубами. Від неї відчепилися, але співбесіду тоді вона не пройшла. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини німецьке бюро телеканалу «Інтер». Іран офіційно призупинив виконання частини зобов'язань за ядерною угодою. Про це стало відомо від джерела в іранському відомстві з атомної енергії. Тепер країна може необмежено виробляти збагачений уран та важку воду. Спільний всеосяжний план, така офіційна назва документа, було підписано 2015 року Іраном та групою з п'яти держав – Сполученими Штатами, Великою Британією, Францією, Китаєм та РФ. Відповідно до цієї угоди, іранці повинні були гарантувати мирний характер своєї ядерної програми та допустити на об'єкти міжнародних інспекторів. Натомість США обіцяли зняти з Тегерана санкції. Утім, торік Вашингтон в односторонньому порядку вийшов з угоди і анонсував санкції проти Ірану. Нинішня часткова відмова від зобов'язань – відповідь Тегерана на дії американців. Чотири країни – Саудівська Аравія, США, Франція та Норвегія – взялися розслідувати атаки на кораблі біля берегів Об'єднаних Арабських Еміратів. Загалом 13 травня в Ормузькій протоці нападу зазнали чотири судна. Одне належить Еміратам, ще одне – Норвегії та ще два – Саудівській Аравії. У результаті інцидентів немає постраждалих або загиблих, розливу нафти не відбулося. Утім, в Ер-Ріяді ці напади назвали серйозною загрозою для безпеки судноплавства в регіоні. Там переконані, той, хто здійснив цей акт саботажу, мав на меті похитнути надійність провідних постачальників нафти у світі. На Балканах потоп. Потужні зливи заводнили центральну Хорватію та сусідню Боснію. Сотні домогосподарств опинилися під водою. Спричинені рясними опадами суви пошкодили інфраструктуру. Повідомлень про жертви або постраждалих не надходило, але в хорватському місті Слуні рятувальники евакуювали з аварійного будинку 8 туристів. Прийняти удар стихії готується Сербія. За прогнозами синоптиків, пік негоди мав припасти на сьогоднішню ніч, але дощі не вщухатимуть у регіоні аж до п'ятниці. Надзвичайну екологічну ситуацію оголосили в мексиканській столиці. Густий смог оповив один із найбільш густонаселених мегаполісів світу. Причиною забруднення стали лісові пожежі довкола Мехіко. Фахівці кажуть, рівень забруднення атмосфери потенційно небезпечний для здоров'я людей. Тож містянам рекомендували зачинити вікна і не виходити на вулиці. А крім того, задля зменшення викидів влада міста попросили жителів утриматися від використання власного автотранспорту. Якщо ситуація погіршуватиметься, ми вживатимемо додаткових заходів, щоб протидіяти забрудненню. Найбільше шкоди, звісно, завдають пожежі, але не слід забувати про небезпечність повсякденних побутових викидів. Цих заходів недостатньо, владі варто діяти рішуче, адже забруднення справді дуже сильне. У 10 американських штатах зафіксували кишкову інфекцію. Про це повідомили у Федеральному центрі США з контролю і профілактики захворювань. На тепер медики підтвердили 196 випадків зараження. При цьому 28 осіб, серед яких і маленькі діти, і підлітки, і люди похилого віку, шпиталізовані. Порівняно з даними за минулий місяць, кількість хворих збільшилася на 19 осіб. Збудником інфекції є кишкова паличка, виявлена в яловичому фарші. Проте медики наголосили, бактерія може бути і в інших продуктах, тому між яловичиною і спалахом кишкової інфекції немає чіткого зв'язку. Речі Майкла Джексона, Курта Кобейна, Леді Гагі і багатьох інших зірок підуть з молотка цієї суботи у Нью-Йорку. Загалом на аукціоні представлені понад 6 сотень лотів. Зелений вовняний кардиган соліста Нірвани продаватимуть не дешевше, ніж за 30 тисяч доларів. Гітара співака Принца може сягнути в ціні 80 тисяч, а за рукопис пісні «Like a Rolling Stone» Боба Ділана доведеться викласти щонайменше 50 тисяч. Такі аукціони цікаві тим, що кожен може взяти у них участь. У нас є речі на будь-який смак і гаманець. Наприклад, костюм Майлі Сайрус зі зйомок у серіалі «Ханна Монтана» коштуватиме 200-300 доларів. Є речі Шер, Мадони, Леді Гаги, Джеймса Брауна – усіх великих людей.
72-й кінофестиваль стартував у Каннах. Урочиста церемонія відкриття напередодні традиційно зібрала на червоній доріжці найвідоміших світових кінозірок. Фільмом відкриття стала нова робота Джима Джармуша «Мертві не вмирають». Кінофорум триватиме 10 днів. За цей час журі має переглянути та оцінити півсотні режисерських робіт. За золоту пальмову гілку цьогоріч поборються стрічки з 13 країн, а в програмі «Особливий погляд» представлено 16 кіноробіт, серед яких український фільм «Додому». Це дебютна робота молодого кримсько-татарського режисера Наримана Алієва. І це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й не пропустіть подробиці з інтерв'ю з Робертом Джуліані. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре.